П'ять лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції зареєстрували в Україні станом на 16 березня. З них чотири у Чернівецькій області, один летальний у Житомирській. На Дніпропетровщині офіційних лабораторно підтверджених випадків захворювання наразі немає. Для іноземних громадян в'їзд на територію країни тимчасово обмежений. Аеропорт Дніпро, міжнародні авіасполучення призупинив. Нагадаємо, з 12 березня і поки що по 3 квітня в освітніх дошкільних і медичних закладах Дніпропетровщини триває карантин. Коронавірусну інфекцію може встановити лише лабораторія Центру громадського здоров'я у Києві. Специфічного лікування для цього захворювання наразі не існує. Це якби закон епідеміології, що на один виявлений випадок є 100 невиявлених випадків. Саме головне при цьому захворюванні вплинути на те, що якщо захворів, сиди вдома, самоізолюйся, уникай місць масового перебування, не ходіть, як з дітьми до торгових центрів.